Житіє святого отця нашого Андрія, архієпископа Критського. Святий Андрій народився в місті Дамаск і був німим від народження до 7 років. Коли ж він разом зі своїми батьками причастився в церкві божественних таїн тіла і крові Христових, то під час святого причастя минула його німота, і він почав говорити. Христос – істинний Син Божий, який звершив собі хвалу вустами цього німого отрока, показав, наскільки велика сила знаходиться в причистих тайнах. Блаженного Андрія, який отримав через святе причастя дар мови, віддали для навчання божественним книгам, а на 14-му році життя його було приведено у святий град Єрусалим для служіння Богові. Прийнявши його, святіший патріарх Єрусалимський приєднав його до кліру і з часом призначив як людину розумну нотарієм. Святий Андрій проводив побожне життя. Він так старанно підвизався у цнотливості, стриманості і лагідності, що йому дивувався навіть і сам патріарх. Він був угодний Богові й улюблений усіма. У Константинополі за царювання імператора Константина Бородатого було скликано 6-й Вселенський собор святих отців проти злочестивої єресі єдиновольників-монофелітів. На собор святіший патріарх Єрусалимський Федір відправив і блаженного Андрія, який мав тоді архідеяконський сан. Самому патріархові не можна було вирушати на собор до Константинополя, бо Єрусалим у той час знемагав під мусульманським пануванням. Про блаженного Андрія, сповненого благодаті Святого Духа, в цей час дізналися святі отці й сам імператор. Вони відзначили в ньому не тільки книжну премудрість і глибоке знання догматів православної церкви, але й святе, богоугодне життя. Проти єретиків він виявив себе мужнім воїном Христовим і старанно ревнуючи за благочестя, багато допомагав собору святих отців. Після закінчення собору святий Андрій повернувся до Єрусалима і перебував там у своїх звичних богоугодних заняттях, піклуючись за дорученням патріарха про сиріт, годуючи мандрівників, слугуючи хворим. У цьому він був настільки старанним, неначе служив самому Христу. За часів правління імператора Юстиніана II Андрія було призначено архієпископом на острів Крит. Тут він був світильником світу, який осяював Христову церкву богонатхненним ученням і побожним життям. Як непереможний подвижник, якого бояться біси, Андрій був грозою для єретиків. Не тільки невидимих, але й видимих ворогів відганяв він своїми молитвами. Одного разу на острів Крит напали сарацини, які прибули на кораблях і оточили місто Друмеос, де зі своїм пастирем, святим Андрієм, зачинилися християни. Але сарацини воювали безуспішно і з соромом відступили, відігнані не зброєю, а набагато сильнішими за будь-яку зброю молитвами святителя, які він зі сльозами проливав до Бога і ними, як стрілами, уражав ворогів. Його молитви мали велику силу, ними він під час бездощів'я і засухи викликав дощ, що окропив Критську область і повернув її родючість. Христовий святитель Андрій написав багато богонатхненних писань і великий канон, який співається у дні Великого посту, та інші канони. Він прикрасив церкву співами і вшанував багатьма похвалами пречисту Діву Богородицю. З якихось церковних потреб він вирушив колись до Константинополя і тут виявився для багатьох людиною корисною. Кожен втішався, дивлячись на нього, і вдосконалювався душею, слухаючи медоточиві промови. Саме тому і сходилися до нього всі, хто шукав спасіння своїй душі. Святий же, маючи намір повернутися з Константинополя на Крит,
передбачив свою кончину і сказав люб'язним своїм друзям у Христі, що він більше не побачить Криту. Попрощавшись із ними і давши останнє цілування, він сів на корабель і вирушив у дорогу. Допливши до острова Мітілена, він захворів і в одному місці під назвою Ієрис віддав у руки Божі свою душу. Блажений Андрій з честю пас довірене йому стадо словесних овець. Його причислено до собору святих ієрархів, які стоять перед престолом Отця, Сина і Святого Духа, єдиного Бога в Тройці. Йому ж воссилається слава на віки віків. Амінь. Православна церква вшановує пам'ять святого отця нашого Андрія, архієпископа Критського, 17 липня.